От такі от факти. Тому прокидайтеся, як ви вмієте. Якщо ви ще не прокинулись, варто вже це робити. Якщо ваш будильник ваш докучає вам, купіть собі такий, за яким треба бігти, щоб остаточно прокинутися. Я вже знаю, хто остаточно прокинувся. Це наш наступний гість Ніна Рябенко. Так, навіть гостя. Доброго ранку вам. Доброго це ранку. Начальник управління культури Житомирської міської ради. Ви вже точно прокинулись, як прокидались, нормально? У мене такий є будильник, як ви розповідали, з яким треба бігати, в мене є киця. От в мене такий будильник, за ним треба бігати, так. Добре. Ну що ж, говоритимемо з вами конкретно про свято українського козацтва, свято Покрови, що ви як начальник управління культури міської ради, розкажіть, що там планується, які заходи цього року? Да, багато заходів, справді вони різноманітні і дуже цікаві. Свято Покрови, свято українського козацтва також це ще День захисника України, тобто три свята. І ми вже розпочали святкування, тому що наші колективи музичних шкіл, діти, учні та викладачі на цьому тижні дають концерти в військових частинах нашого міста. А 13 числа, тобто це вже завтра, ми розпочинають наші військові колоною механізованою ходою по всьому місту від частини 95-ї по вулиці минулої Ватутіна, зараз вже ж перейменували, їдуть вони аж до Смолянського кладовища, вулицю Селецьку, Лук'яненка зараз назва її, там вони вшановують загиблих воїнів і їдуть на Майдан Соборний. На Майдані Соборний вони стоять в колону, стоять в коробки і будуть відзначати свій кращий особовий склад. І це буде неймовірно цікаво, тому що більше 70 кількість техніки, це буде такий міні-парад. В них була репетиція вчора, і це було насправді дуже захоплююче. Грандіозно. Всіх житомирян закликаємо десь приблизно 9:30 до 11:00 на Майдані Соборному буде велике, грандіозне, красиве дійство. Військові розпочинаються і хочуть зробити це традиційно на День захисника України. 13 жовтня ще на майданчику біля Жовтня відбудеться святкова концертна програма за ініціативи Житомирської міської ради, безпосередньо міського голови Сергія Івановича Сухомлина, Житомирської обласної спілки ветеранів та учасників АТО і Автоєвросила. Це буде багато показових різних заходів. Також запрошені гості, гурти, наш кавер-гурт «Делікетс», кавер-гурт «Узвар» та «Вікторія Ягич» і на завершення хедлайнер гурт «Тарута». Вони їдуть з цілим таким табором козаків, вони будуть там стояти, показувати цілий день, а з «Тарутою» потім вони роблять неймовірно красиве дійство. Тобто буде народне гуляння, планується? Звичайно. Вже зранку вже з сьогоднішнього дня стає фудкорт, буде на Новому бульварі, на вулиці Михайлівській. І він буде працювати сьогоднішнього вечора, завтра, розкажіть, і в неділю, можливо, і в понеділок. Розкажіть, що таке фудкорт? Фудкорт – це святкова виїзна торгівля, так як ми робимо, гарно облаштована, з красивим обладнанням, можна поїсти, зігрітися чаєм, кавою і навіть глінтвейном. Тобто дозволено. Сезон глінтвейну вже розпочинається вже в Житомирі. Розпочинається, Покрови. З Покрови, гарна асоціація. Ну і, звичайно, 14 числа традиційно, це втретє в цьому році, буде відбуватися Покровське весілля. Це найцікавіше. Це, до речі, я хотів запитати. Це дуже така завжди інтригуюча подія, тому що шукаємо сміливців, які могли б отак от привселюдно освідчитись в коханні, зробити весілля. Це показово, це дуже відповідально. Кілька пар погодилися, потім вони, певно, щось подумали, там, я не знаю, які в них там сімейні відносили. І ми до останнього так переживали, думали, ну невже вже в цьому році не буде Покровського весілля, а його не хочеться робити якимось таким театралізованим, хочеться, щоб ці молодята були справжні. Справжні, так. От, знайшлася така пара, і знайшлось їх навіть дві. То цього року буде дві пари? Буде дві пари, ми не змогли їм відмовити, але ми трошки змінили формат. Ми спілкувалися з молодятами, визначили локацію, було 2 роки поспіль весілля на Замковій. Цьому році ми перенесли на вже улюблену вулицю Михайлівську. Житомиряни просто приходять на Михайлівську, тому що вони її полюбили, тому ми вирішили і весілля робити на Михайлівській. І от перше весілля молода пара
вони будуть в традиційному українському, з усіма обрядами, цікавими нашими українськими. Але біле плаття буде присутнє на реченні? Буде присутнє. Вона буде в українському костюмі, і він також. Ми вже костюми підібрали, і прев'ю-ролик виставили. Тобто їм простіше, їм костюми навіть підібрали? Їм все підібрали, це називається весілля під ключ. Тільки одружуйтесь на поклову. Так. Ну, така, я вам хочу сказати, що міська рада сприяє тому, щоб збільшувалась кількість молодят, більше любили, народжували і наше місто зростало. А ще є друга доросла пара, вони давно вже живуть, у них навіть є діти, але вони ще не одружились офіційно. І нам так не хотілося їм відмовити, вони нам настільки сподобалися, вони такі позитивні і креативні, цікаві. Ми в них закохалися, а в зв'язку з тим, що в цьому році ми долучили івент-агенції, ми закликали, постили в Фейсбуці, телефонували, казали, будь ласка, приєднуйтеся, допомагайте, приймайте участь. І згодилося дві івент-агенції «Єва» та «Фігаро». «Єва» допомагає нам в організації національно-українського, а «Фігаро» запропонувала цій парі, яка доросліша, запропонувала в стилі європейському, французькому. Вони, коли «Фігаро» розказала, які у них ідеї, і «Ельфельова башня», і міми, і акордеон, і горка, і торт з трюфелями, і як ця пара може красиво виходити, і все, ми зрозуміли, що треба одружувати дві пари. Хоча ми хочемо, закликаємо, ще є рік і на майбутнє, хочемо одружити молоду пару, відсвяткувати срібне весілля і золоте. Тому є цілий рік, подумайте, хто бажає. Це на наступне Покровське. Ми хотіли в цьому році, ми просто житомирян просимо, не бійтеся, це дуже цікаво. Це неймовірно. Це запам'ятається вам на все життя. Ну, до речі, це дійсно класна ідея. На наступний рік, якщо вже на цей рік не виходить, то зелене весілля, правильно? Ну, воно так називається. Та пара, яка одружується в перший рік, це зелене весілля. Срібне весілля і золоте весілля. Це дуже прикольно, дуже класна ідея. Це було б цікаво, тому ми вже будемо цілий рік шукати такі пари, їх вмовляти, не знаю, якісь бонуси їм придумувати для того, щоб це було. Ну, це може бути неймовірно. Ні, зараз варто звернутися просто до глядачів і до пар, які там закохані і планують весілля на наступний рік. Я так скажу, весілля – це дуже дороге задоволення, а тут міська рада бере на себе всі витрати, тому задумайтесь. Це дійсно. Так, це дійсно буде цікаво. Гарний проєкт. Ви сказали, що багато дуже буде локацій, і військові задіяні, і концертне шоу буде відбуватися. Так, ще про одну локацію я перейшла на весілля. Це 14-го, ось паралельно на Михайлівській, з 14-ї години у нас весілля, а на майданчику біля Жовтня, на Майдані Корольова, там буде відбуватися патріотичне дійство з 9:30, і концертна програма показових багато виступів, виставка військової техніки на Майдані Корольова. Будуть виступи показові і кінологи, і військового інституту, і школи юних десантників. Ну, дуже багато насправді показових і, звичайно, з концертною програмою. І з світлодіодний екран ми встановлюємо з привітанням президента України, з Днем захисника України, свята Покрова, свята українського козацтва. Тобто, от така локація, там паралельно, там патріотичне, там цікаво буде і молоді, і дітям, і дорослим прийти подивитися, оглянути військову техніку. Військові дуже готуються цікаво. Буде лазерний тир, козаки будуть куліш варити. І потім, бажаючи там все ознайомитися і подивитися концертну програму, можуть перейти на Михайлівську на весілля. Тобто два дні в Житомирі, субота, неділя, можна просто не виходити із центру. Не виходити із центру, ми зайшли все локально. Зайшли на Михайлівську і пішли. Так, локально, зручно зробили, щоб було цікаво, щоб можна було оглянути все і прийняти участь у всіх заходах. Масштабний такий захід. Відсвяткувати і відчути це свято. І тим більше, що наступний день, всеукраїнський вихідний, можете разом з нами, так, 15-го числа відсвяткувати. В понеділок не потрібно йти на роботу. Буде гарна погода, буде, ну, буде здорово. Ви виходьте всі з дому, йдіть до нас святкувати разом Покрову.
Так, дійсно, дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали, що ви дійсно надихнули житомирян не сидіти вдома, виходити, брати своїх діток, чоловіків, бабусь, дідусів, всіх, всю свою родину вести на Михайлівську, і там кожен для себе знайде якусь локацію, що йому буде цікаво. Ну що ж, начальник управління культури Житомирської міської ради Ніна Рябенко сьогодні була у нас в ранковому ефірі. Про Покрову, про свято українського козацтва в Житомирі ми говорили.